Українська співачка Христина Соловій представила кліп на ліричну композицію «Стежечка» на слова Івана Франка, яка є саундтреком до історичного фільму «Крути 1918». Варто зазначити, що для виконавиці це перший досвід співпраці з кінематографом. Пісня написана більше 5 років тому, а текст – у минулому столітті. Це трепетно і хвилююче, що у День Соборності України вони зійшлися в одному просторі, стали супроводом фільму «Крути 1918», зазначила Соловій. Відзначимо, що крім пісні «Стежечка» у фільмі «Крути» також увійшла відома композиція гурту «Океана Ельзи» у виконанні Христини Соловій. Сама ж прем'єра історичного екшену відбудеться 7 лютого.